Туніс. Червень 2015-го. Нападник без розбору стріляє у відпочивальників. 39 людей гинуть. Двоє з них – клієнти німецького туроператора ТУІ. Німецьке підприємство в таких випадках терміново впродовж кількох хвилин скликає кризовий штаб. Останнім часом туристичним компаніям дедалі частіше доводиться ставати кризовими менеджерами. Звісно, спочатку треба з'ясувати, чи є жертви серед наших клієнтів, що з іншими гостями, чи вони в безпеці, чи мусимо ми розмістити їх в інших готелях, чи можемо ми якнайшвидше запропонувати їм зворотні рейси, чи маємо ми послати додатковий літак для евакуації. Антикризова команда тісно співпрацює з Міністерством закордонних справ. Застереження МЗС щодо безпеки та подорожей негайно передаються до комп'ютерної системи компанії. Якщо натиснути на кнопку, можна побачити, скільки людей і в якому готелі мешкають, та як з ними зв'язатися. Туризм у Тунісі після теракту на пляжі в місті Сус завмер. Більшість готелів закриті, басейни порожні. Ніхто не знає, коли ситуація зміниться. Тому багато відпочивальників цікавляться новими напрямками. Туроператор ТУІ зробив висновки і додатково забронював місця в іспанських готелях. Вартістю 30 мільйонів євро лише на один день. У Туреччині через терор бронювання впали майже наполовину. Хоча подорожі дешеві, як ніколи. Довгостроковий демпінг не є вирішенням. Ніхто від цього не виграє. Якщо один тиждень у Туреччині пропонується за 190 євро, то хто ж зароблятиме? Треба відновити довіру до безпеки країни. Потрібна відповідна концепція безпеки та роз'яснювальна робота. У 2016-му туристи вирішили не відмовлятися від подорожей. Тож на пляжах Іспанії, схоже, цього року буде гаряче.